можете сказати, політичне майбутнє Саакашвілі і, в принципі, майбутнє Саакашвілі на найближчі 6 років? Давайте на русском. Що буде з Саакашвілі на русском зараз? Ми не можемо перейти пана Васадзе на російську мову, якщо ви нас не розумієте. Я вам відповідати на грузинському? Відповідайте, будь ласка, якщо вам зручно, російською. Так. Ви розумієте, в чому справа? Я просто вважаю себе відповідальним людином, і я вважаю, що коли я не зовсім все розумію, мені трудно відповідати.